У Кам'янському б'ють на сполох. Попри зусилля влади та активний супротив громади, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України дозволило підприємству «Рокобан» відкрити виробництво в одному з районів міста. Міськраді кажуть, громадських слухань не провели, висновки експертів проігнорували. Проте вони не сидітимуть, склавши руки. Вже розпочали позовну роботу і домагатимуться скасування виданого «Рокобану» дозволу. З «Рокобаном» у Кам'янському воюють не один місяць, а все через дозвіл на роботу, який підприємство видало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Місцеві виступили категорично проти, навіть мітингували під стінами відомства у Києві, бо «Рокобан» планував збирати, зберігати та утилізувати небезпечні відходи. І не в столиці, де підприємство зареєстроване, а в Кам'янському. Однак, попри зусилля влади та громади, воно все одно отримало ліцензію на господарську діяльність. Причому «Рокобан» навіть не має угоди на оренду землі, де розташовані його виробничі потужності. То есть волна протестов против предприятия. Собственник этой площадки написал письмо на «Рокобан» о том, что он разрывает с ним договор по земле и не желает дальше предоставлять ему площадя для его работ. И просит его убрать свое оборудование. «Рокобан» на данный момент он не платит ему аренду никакую, я свое оборудование не убрал. У департаменті екології та природних ресурсів підкреслюють, видача таких ліцензій виключно в компетенції профільного міністерства. Згідно чинного законодавства, подібні дозволи дає міністерство. Передує такому дозволу ряд заходів, таких як громадські слухання, узагальнення деяких пакету юридичних документів та всього іншого. То у нас позиція стається незмінною і будемо працювати в тому ж напрямку, готувати відповідні листи. Висновки екологів проігнорували, аргументи влади не врахували, громадських слухань не провели, пославшись на карантинні обмеження, кажуть юристи міської ради Кам'янського. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу, що має назву «Оцінка впливу на довкілля» та ліцензії на виробничу діяльність. Міністерство не врахувало непроведення громадських слухань. Вони не врахували наші 295 аркушів непогодження, не врахували думку територіальної громади. Буде проводитись позовна робота з міністерством щодо скасування цього наказу про видачу ліцензії. Юристи міськради Кам'янського наголошують, вже розпочали позовну роботу і зроблять все, аби не допустити відкриття на території міста небезпечного виробництва. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».